Що ж, друзі, ми повертаємося у студію «Файного ранку», перша гостьова рубрика. Як ми говорили на початку ефіру, а ми маємо таку добру традицію започатковувати файноранківські дні чогось. І сьогодні, з понеділка, ми вирішили говорити про честь, про відданість своїй країні, про героїзм, але про героїзм, такий справжній героїзм, і говоритимемо ми про це з людьми, з представниками, з захисниками нашої неньки України. Це пан Андрій, позивний Рибак, він є військовиком-розвідником 44-ї окремої артилерійської бригади, яка базується у Тернополі. І також сьогодні у нас в гостях прес-офіцер 44-ї окремої тернопільської артилерійської бригади пан Юрій Кульба. Доброго ранку, панове. Доброго. Вітаємо вас у студії. Пане Андрію, мабуть, розпочнемо розмову і спілкування із вами, адже, як ми вже почули, що ми любимо започатковувати такі свята у файному ранку, і сьогодні у нас, зокрема, такий файноранківський день героя. Ми хочемо, аби тернополяни якомога більше знали про людей, які захищають територію нашої країни, і як воно бути військовим в наш час, як воно бути військовим в такій ситуації, в такий час, коли війна вже триває 6 років. Перш за все, хотілося би почути вашу історію до війни. Ким ви були, чим займалися і ваша така життєва історія? Був, працював в комерційній структурі, був керівником цієї структури, доволі така файна структура була. Могли собі дозволити сім'єю відпочивати, мандрувати багато, вивчили дітей. Ну, жити повноцінним таким життям, так, абсолютно. Маю сім'ю, жінку, троє дітей, вже навіть двох онуків маю. Слава Богу. Це що було до. Потім була мобілізація. Спонукав до мобілізації. Наразі все почалося з Майдану. Коли гинули люди на Майдані, коли студенти, діти. Та ще що просто був, узнав, що дочка моя на Майдані, теж там вона вчилася якраз студенткою, була медуніверситету і ходила, допомагала там людям. Ну, не мог сидіти, і коли прийшла повістка по мобілізації, ну, тобто довго... Довго не роздумував, не, абсолютно вагань не було ніяких. Так, пішов. Ну і, наверное, пощастило, що попав в нашу бригаду тернопільську. Вона ще тоді була не в Тернополі, формувалася, а в Львівській області. І з першого дня цієї бригади моє цивільне життя закінчило. Власне, пане Юрію, питання зараз два. Знаю, попередньо ми з вами так коротко оглянули, що пан Андрій від витоків, від початків, коли формувалася 44-та окрема артилерійська бригада. Розкажіть, як починалося, ви як очевидець, ви як людина, яка безпосередньо знає всю історію бригади, і, зокрема, пана Андрія вже тепер також. Дивлячись на ті світлини, які я збирав по крупинці, от від побратимів, від товаришів, від друзів наших, значить, там складали кістяк якраз от патріоти нашої держави з різних куточків України. І як Андрій, він сам зі столиці, з Києва, людина, яка практично мала все в житті, і бізнес, так, як і родину, і все, але у нього було найперше це відокнутися в найважчий, найзапекліший час. Він не знав, куди він йде, коли він там повернеться додому і так далі. Надавали мені оті світлини, я збирав архів, і я побачив настільки щиру, скажімо, таку картину, в чому-небудь, одягу ще не було такого однострою, як зараз військовослужбовці там одягнені, там кожен, що мав з дому з собою і бронежилет, і каску, і теплий одяг, все на собі мали, оті світлини, вони якраз і... Маємо нагоду, зараз якраз даруйте, пане Юрію, що перебуваю,
маємо, глядачі наші мають можливість побачити власне світлини пана Андрія. Ну, це вже світлини. От про цю світлину я якраз мав на увазі. От, бачите, Андрій стоїть ліворуч на верхньому ряді. От перший ряд хлопці сидять, другий ряд стоять. От, а Андрій от з лівої сторони тримає плакат. От, тобто ми бачимо, що люди різного віку, різні за спеціальностями. Як би це жорстко не звучало, але абсолютно різношерстні. Тобто, мається на увазі різні люди. Це якраз той час, коли вже, напевно, було АТО, коли наші хлопці посилали туди боронити. Тобто, був, скажімо, такий період, що вони приїхали на полігон, швиденько відівчили, опанували там спеціальність артилериста і бігом, тому що ворог не спав, ворог обстрілював наші позиції, піхоту, і треба було давати гідну відсіч. От, і тому на такому прикладі можна лише вчити покоління, можна писати книжки, тому що, ну, Андрій цього не скаже, але я скажу, що Андрій пройшов гідний шлях від 14-го року, по сьогодні це вже шостий рік. Збройних сил України, і він не зламався. Він не зламався, тому що втративши кінцівку на війні, от, Андрій повернувся до строю, прийшов в реабілітацію і зараз побратимами далі виконує завдання в розвідці. От. Практично, що ті ідеали, які він для себе малював, які він досягав, він їм не зрадив. Не зрадив, що найголовніше. І хто б там що не говорив, що зараз там, в армію не йти, нехай служить другий. Я скажу, що не хочеш служити українському війську в своєму, все рівно доведеться служити в чужому, але вже війську загарбника. От на прикладі Андрія ми можемо вчитися оті незламності, підтримці, духові. І заради таким, як він, побратимам, ми маємо сьогодні мирне місто Тернопіль, ми маємо мирний Київ, і ми можемо в тих містах давати можливість вчитися дітям, зростати. Жити абсолютно жити тим самим повноцінним життям. Пане Андрію, я розумію, що питання, можливо, трішки некоректне, але що найважче для вас було? 6 років. За 6 років може трапитись абсолютно багато подій. І за 6 років на війні, за 6 років, знаємо також, що ви втратили кінцівку. Що було найважче для вас особливо? На початку чи, можливо, вже після того, як ви поверталися після реабілітації? Найважче? Та найважче – це, мабуть, не здоров'я, а найважче – це моральний твій стан. Як для мене, я думаю, що найважче – це, ну, як у мене, допустимо, припустимо, в Збройних силах, починаючи з командира гармати, я трошки там підріс в своїх, так скажемо, навичках. І став розвідником, і розвідником з підлеглими, то НР. Думаю, що саме найважче для мене – це відповідальність за свої дії, які можуть призвести до якоїсь, так скажемо, проблемного питання со здоров'ям твоїх підлеглих, твоїх побратимів, які рядом з тобою. Тобто це, наверное, саме важче. Коли саме ти... оцей психологічний момент. Так, коли ти якимсь чином відповідаєш за себе, і за своїх підлеглих, і не дай Бог, щоб щось з ними трапилося. Пане Юрій, ви зазначили, що зараз доволі часто зустрічається думка, що молоді люди бояться йти в армію, не хочуть. Від вас, пане Андрію, можливо, якісь, ну, не те, щоб поради, а настанови тим, хто боїться щось змінити, тим, хто думає, що от все, якщо я піду на війну, там, то не повернусь живим або ще щось в тому роді. Для хлопців, які вагаються, можливо, їм бракує отого такого поштовху кінцевого, аби вони наважились на цей рішучий і важливий крок у житті. Я думаю, що у нас в країні все рівно молодь. Ну, тут я б не використовував таке, що боїться. Молодь у нас хороша. І я думаю, що якщо буде потреба, то ніхто не буде вагатися і будуть йти. А йти треба, все рівно треба прислухатися до свого серця. Тобто страх, він присутній у кожної людини. І якщо людина може бути корисна більше, може, і не в армії. А тут на своїх місцях, якщо сумлінно.
Але серце повинно підказати, що може і треба йти в армію тобі. І треба захищати зброю в руках. Тобто це треба, щоб людина сама для себе. А молоді нас хороша. Дякую. Якщо б у вас була можливість повернути, можливо, час назад чи події назад, хоча ми розуміємо, що це абсолютно нереально, чи вчинили ви б зараз так, як вчинили тоді у 2014 році? Абсолютно. Не вагаючись. Навіть не вагаючись. Чи пам'ятаєте перший бій, перші відчуття, коли от тільки потрапили і зрозуміли, усвідомили до кінця, що от все, далі вже вороття немає, це вже передова, це вже... війна? Ну, скажу так, що багато часу для підготовки фізичної, моральної не було перед, так скажемо, виходом туди. Не було часу вагатися, не було часу сумніватися? Не то, що не було. На цей час завжди знайдеться підготувати. Тобто нас не могли так швидко підготувати. І перший, ну, це, мабуть, навіть не так бій був, як, може, нас били. Тобто, коли летить мінометний вогонь по тобі відкритий, там, з гармат стріляють. Це було перше. Ти цього не знаєш, ти не можеш оцінити, що може бути. І, чесно, це страх. Але він після цього першого хрещення він швидко проходить. Може, навіть і не повинно так бути. Страх повинен бути присутнє. Самозбереження повинно бути присутнє завжди. Але він проходить, і ти з часом починаєш, навіть якщо там якийсь артобстріл чи мінометний обстріл, ти вже можеш по звуку знати, куди воно впаде. Це все приходить з опитом, але інстинкт самозбереження повинен бути. Сутички, коли це йде зброя польова, так скажемо, це вже проще потім проходить. Саме неконтрольоване і саме страшне, це коли в тебе летить, і ти нічого не можеш цього зробити. Пане Андрію, дивіться, що перебуваю. У вас сім'я доволі таки велика, троє дітей, вже двоє онуків, дружина. Що найважче було можливо, порозумінні, у поясненні такій численній сім'ї? Як було? Чи це було важко сказати, що от ви йдете? Чи було повне розуміння того, що ви захисник, ви мужчина, ви чоловік, і ви йдете перш за все захищати сім'ю, потім державу, і це свідомий вибір? Так, ви правильно кажете, це свідомий вибір, це я йшов захищати в першу чергу свою сім'ю. Взагалі в мене, якщо розібратися, то мої діди-прадіди – це і козацький рід, і, навірно, в генах це є, але поясняти все рівно було важко. Важко було, тому що, слава Богу, у нас сім'я дуже така тепла, добра, любимо друг друга, і важко було, так прийшлося. Так прийшло. Я абсолютно не... Навіть не те, щоб на долю, на секунду не засумніваюся, що ваша сім'я направду може пишатися таким захисником, батьком, чоловіком, сином і гордитися. Пане Юрій, 44-та артилерійська бригада окрема, яка базується у Тернополі, для мене є особливо таким взагалі показником бригади, яка робить свою роботу, звітує, і знаю, що дуже багато в соціальному житті, і знаю, що наш тернопільський виконавець Андрій Підлужний за допомогою вашої бригади знімає кліп, чи він вже навіть в процесі закінчує. От скоро, сподіваюся, ми представимо його на публіку, падаючи на сніг. Це така мета своєрідна – донести до українців
Що відбувається на сьогоднішній день? Це ваша така соціальна місія. Так, як сказав Андрій, що кожен повинен залишити якийсь слід у своєму житті. Хтось співає, хтось малює, хтось виконує там інші обов'язки. А Андрій, ну дякуючи йому підлужний, виявив таку ініціативу як співак, як композитор. От увіковічнити героїв в піснях. В бригаді є герої, є живі герої, є герої, які, на жаль, не з нами поруч, але вони залишились вірними присязі. І він пише, точніше вже записав зараз, наскільки мені відомо, доробляється останні штрихи цієї роботи, відеокліпу «Падаючи на сніг», відображені оці герої артилерійської бригади, які, на жаль, віддали життя. Ми пам'ятаємо їх усіх, ми вшановуємо їх завжди, і ми будемо передавати в покоління історичні подвиги от наших захисників, тому що покоління зростає, їм треба мати свої герої, їм треба вчитися і бути гідним прикладом. От. А кліп, як музична композиція, я думаю, що їх вже десятки є, там сотні по Україні, складе, напевно, цю часточку, єдину базу, яку ми потім будемо доносити у світи, передавати іншим, скажімо так, людям, які замінять теперішніх захисників в строю. От. Повторюся, що не треба боятися вперше, треба переступити поріг. Кожному в житті вже написано своя книжка, те, що і як має бути. Але ми повинні мати, що розповісти своїм дітям, онукам, коли вони запитаються, де ти, батько, був, коли країні було важко. Коли боронили країну повстанські, українські повстанці, коли боронили січові стрільці, коли боронять зараз наші герої України, військові. Це все наша земля, наша історія. І ми повинні безпосередньо брати участь в тій історії, як кожен громадянин своєї держави, якщо ми хочемо мати ту державу, передати її наступним поколінням. Панове, даруйте, пане Юрію, що переб'ю, але, як підказують мені режисери ефіру, у нас є дзвінок у студію. Алло, доброго ранку, чи чуєте нас? На жаль, поки що зірвалося, але сподіваємося, що глядачі все ж таки зателефонують. І пане Андрію, на сам кінець, можливо, нам ще вдасться поспілкуватися з глядачами на пряму мову. Ми підготували таке питання. Всі ми сподіваємося, що найближчим часом, ну, принаймні, є такі сподівання, що все ж таки війна, ну, вона однозначно... є дзвінок у студію, підказують мені режисери. Доброго ранку, чи чуєте нас? Алло, доброго ранку. Доброго ранку, представтесь, будь ласка. Я просто хочу подякувати нашим захисникам за те, що ми можемо мирно от зараз дивитися телевізор, а вони там у копах нас захищають. Я просто хочу щиро їм подякувати за те. Від всіх нас, від всіх мирних жителів Тернопільщини. Дуже дякую. Ми дякуємо вам велике, дякуємо за дзвінок, дякуємо за ваше волевиявлення. І пане Андрію, як я вже говорив на сам кінець, все ж таки, коли закінчиться війна, бо ми сподіваємося, що вона закінчиться. І що далі? Чим плануєте займатися? Чи повернетеся назад до тієї справи, яку, можливо, поставили на паузу, чи, можливо, яка короткочасна так зараз, чи щось зміниться? Повернусь в цивільне життя. В народне господарство, буде все добре. Я в цьому впевнений. Війна закінчиться, не може бути. Є початок, є всі дай кінець. Наші Збройні Сили, я рахую, на даний момент можуть дати любому агресору відсіч. Я думаю, що скоро все закінчиться. А я додам, що кожен з нас прийшов в теперішнє військо, не військове, а з цивільних спеціальностей, з різних спеціальностей, лише об'єднує нас одна мета – це захистити, підставити своє плече країні на важливий край і, ну, скажімо так, десь чогось навчитися, десь комусь щось потім розповісти. Я також дякую, що ми зараз однодумцями, і вчителі, і лікарі виконуємо одну важливу справу. Тому Україна переможе, Україна вистоїть, і хто б що не говорив, Україна буде мати своє українське сильне військо. Панове, дякую. Дякую велетенське. Мені важко закінчувати цю розмову, важко якось так логічно, спокійно підводити, тому що одразу, коли є розмова з такими людьми на таку тему, якось все всередині перевертається. Друзі, хочу нагадати тільки, що спілкувалися ми сьогодні у першій нашій такій гостьовій рубриці із військовими. Це був пресофіцер 44-ї окремої артилерійської бригади пан Юрій Кульпа, а також захисник нашої країни, військовик розвідки.
розвідник 44-ї Тернопільської окремої артилерійської бригади, пан Андрій, позивний Рибак. Панове, дякуємо вам. Дякуємо, що бороните країну. Ми сподіваємося, що справді в скорім часі настане мир на Україні. І пам'ятайте, друзі, що мир залежить від кожного із нас, від наших відповідальних, обдуманих, виважених рішень і сумлінної праці кожного на своєму місці.